Так і є, ви дуже праві, і з півночі, і з півдня вони просуваються, десь мають успіх. Наприклад, на нашому напрямку на півдні ще до Бахмуту більше 15 кілометрів, тобто ситуація не дуже гарна, але не критична. Ми нічого там не вступаємо, крім того, що посунулись трошки до залізниці, щоб легше було оборонятися від ворога, тому що в полі зараз війна вкрай важка. Дуже багато живої сили, яка безперервно. Я не думав, що будуть повторюватися ці ситуації з Другої світової, якщо ви пам'ятаєте, німці свої мемуари, кулеметники, що вони плакали і сходили з глузду, бо не розуміли, чому пруть голі, босі, неозброєні, нібито воїни, на їхні кулемети, і чому їх вже лежить 5 слоїв, але у нас приблизно така ж ситуація. За моїми даними, в Бахмут ще ніхто не зайшов, на деяких ділянках там наблизився ворог кілометрів на 5, може 3, але це все не принципово, тому що, я вам скажу, у мене досвід ще 2014 року, і що можна собі покласти в досвід, це Рубіжний і Сєвєродонецьк, коли обстрілів було нашої позиції, КСП, по 600, по 700 обстрілів в день. То зараз, я скажу, артилерія у них дуже кисло працює і дуже потужно наша працює. Особливо 3-7, на які є зараз боєприпаси. На жаль, у нас є величезний дефіцит у артилерії 152-м калібром, з мінами 120-ми, 80-ми, з вогами і так далі. Все, що стосується радянської техніки. Але наші десь тиждень тому їм так надавали по зубам, то зараз у нас є, констатуємо, турбуючий мінометний вогонь і навала живої сили. Оце нас більше всього занепокоює, тому що вони займають позиції, всі, які бачать, всі, які пристосовані, не пристосовані, вони дуже гарно окопуються. Щоб ви розуміли, це не тому, що вони справні, а тому, що їх заставляють. Там пішли не тільки репресії, там реально пішли розстріли. Розстріли. Не повиновення, розстріл. Не пішов в атаку, розстріл.